Війна або в'язниця. Російським злочинцям замість терміну за ґратами пропонують їхати на передову в Україну. Про це розповів полонений росіянин, повідомляють у прес-центрі АТО. Саме за такою схемою крадії з Краснодара і потрапив на схід захищати руський мір. Чоловік зізнався, коли вчергово попався на гарячому, начальник міліції Ростова-на-Дону запропонував замість відсидки на місяць вирішити захищати фейкову ЛНР. Той погодився, після чого з нього зняли абсолютно усі обвинувачення.